Друзі, привіт! Перед на все хочу подякувати вам за те, що ви зацікавились моєю брошурою «100 шляхів, як, маючи фотік та мобілку в кишені, заробити на фотографії». За протягом останніх 20 років я пройшов доволі тяжкий шлях від фотографа-самоучки до засновника Черкаської школи фотографії. Від фотографа-самоучки до засновника та ведучого навчальних фототурів як по Україні, так і за кордоном. І в цій брошурі викладені 100 шляхів коротко та тезисно. Насправді їх набагато більше. В мене їх 110. Але 10 у мене під табу. Чому? Нехай буде інтрига. Якщо ви хочете розпочати фотобізнес, або вибрати один з шляхів і на цьому заробляти кошти, або масштабувати свій фотобізнес, то я вас запрошую до себе на платну консультацію. Як вона відбувається? Спочатку ви заповнюєте анкету, і я аналізую, чи можу вам допомогти і чим можу допомогти. Після цього у нас проходить активна консультація, ви розпочинаєте фотобізнес, ви радієте, я радію. Телефонуйте, пишіть, буду радий вам допомогти.